На задньому плані це для старших 18+, це ті ситуації, в які тварини потрапляють від жорстокого поводження саме вже від людини. Тому можете оглянути. Ну і крім того, ознайомлюємо громадян з відповідальністю, яка наступає, що забороняється, що дозволяється. На захист чотирилапих. Про те, що тварини не іграшки, херсонцям вже вдруге нагадали зоозахисники, волонтери та представники патрульної поліції. У мікрорайоні Таврійський відбулася соціальна акція «Без прикрас». Назву проєкту обрали не випадково. На стендах розміщені світлини травмованих безпритульних котів і собак. Деякі громадяни не вважають жорстоким поводження з тваринам, коли вони викидують тварину на вулицю. На жаль, є такі ситуації, коли маленьких тварин літні люди і передають своєму поколінню, коли вони втоплюють маленьких народжених котенят, але це все правопорушення. Тому ми хочемо звернути увагу всіх громадян, і ця проблема є актуальна не тільки в Херсоні, я можу сказати, але й по всій Україні. Правоохоронці наголошують, за жорстке поводження з тваринами чинним українським законодавством передбачено два види відповідальності – адміністративне та кримінальне. Відповідно до статті 89 Кодексу України про адміністративне правопорушення, це жорстоке поводження з тваринами, є відповідальність у вигляді штрафу, який складає від 3400 гривень до 5100, або кримінальна стаття – позбавлення волі до 2 років або арешт до 6 місяців, не лічись від того, яке було правопорушення. Під час акції херсонці могли побачити і чотирилапих, які шукають родину. Керівниця громадської організації «Зоозахист Херсонщини» Юлія Коновальчук розповідає, під час минулого заходу цей фотопроект допоміг знайти господарів для 9 безпритульних тварин. Це у нас є наш проект. В ньому представлена інформація о животних, возраст і у кого на даний момент знаходиться на передержці. Це котята, яких знайшли волонтери, яких підібрали, викормили. Це собачки, яких вивезли в Сюрюпінський ліс. Мужчина їх спас, вони зараз у нього. Пані Юлія додає, кожна історія порятунку особлива. З нами ділиться двома такими прикладами. Це Корабельний район, собачка, живша на базі. Вона інвалід, але працівники зробили їй коляску. Вони не вибросили її, не бросили, вони приспособили її до життя. Це котята з Таврійського, які були в ужасному стані, їх забрали. Соціальна акція «Без прикрас» привернула увагу як дорослих, так і дітей. Серед присутніх – Аліса Внукова. Вона розповідає власну історію порятунку безпритульної кішки. Була така, знаєте, задохлиш, такою худенька, а зараз просто красотка пушиста. Це кошка, знаєте, настільки благодарна з вулиці. От вона не веде себе як породиста, вона може на руки прийти, вона така ласкова. Вона послушна. Вона воспитана дуже. Поэтому призываем всех брать з вулиці, і це нічим не хуже, ніж породісті коти. Не з чуток про жорстке поводження над тваринами знає і херсонка Наталя. Біля входу в кав'ярні лежить песик. Ми його просто підгодовуємо, підпоїмо. Ну, забрати ніхто його не може. А декотрі просто приходять ногами, їх проганяють. І я думаю, що просто діти з маличку повинні знати, тому що тут гуляють діти, вони це все бачать, що не треба так себе поводити. Ну, вже якщо його не можете забрати, то чіпайте просто. Організатори заходу наголошують, наразі на Херсонщині тварин, які шукають домівку, понад сотня. Тож волонтерка Христина Студинська закликала людей не бути байдужими. Якщо ви колись замислювались над тим, що вам потрібна тваринка, обов'язково візьміть і зробіть життя цієї тваринки кращим. Я впевнена, вона зробить ваше життя теж дуже яскравим. Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.